На зустріч оцю чекала Європа. І знову у Красне приїхали куми із Конотопа. На візит оцей чекали дорослі малі. Олександр Іванович, здоровенькі були! А ну посмакуйте місцевого продукту. Раді бачити знову вас у Красному. Куме, я думаю, що ми не відмовимось, тому що... Аж два вабуряк 16? То в Красному завжди смачний продукт. Олександр Іванович мені по секрету признався, що недавно придбав сторожового собаку. Та ви що? Да, питаю як. Та каже, такий хороший. Каже, вже два тижні додому не можу попасти. Куме, а як ти думаєш? От що сильніше? Горілка чи молоко? А яку? Ну ви такі смішні, як їй Бог. Ну звичайно ж. От бути, горілка сильніша, а я горілка. Так а що ти взяв? Ну ось дивися. Ну, от якщо узять от, і випить глечик молока. Ага. От скажи мені, ти стіну здвинеш з місця? Ні, ні, звичайно ні. А якщо випить глечик горілки, так стіна сама кипатися буде. Ой, куме, пиво. Така незвичайна річ. Уяви собі, яку насолоду ти відчуваєш. Яку насолоду, коли пиво входить в тебе. Куме, а яку ти насолоду відчуваєш, коли воно з тебе виходить? Ой, куме, а я вчора на весіллі так набрався. Так набрався, що додому добирався на своїх двох. На дружині і тещі. Що я таку? А ото правда, що ви цей свою корову, а? Так лимоном підгодовуєте. Так, куме, годую лимонами. Ого, куме, чуєте, так а це як? Це для чого? Ой, куме, знаєш, так ото вранці з бодуна так хочеться кисленького молочка. Оце, куме, ти знаєш, я не знаю. Одні кажуть, що на ніч треба пити каву, щоб не заснути. Ага. Інші кажуть, що на ніч треба пити каву, щоб заснути. Ага. Я оце не знаю, як будь, але я завжди, куме, оце, як каву вип'ю, то вночі не сплю. Куме, то щоб не заснути, то ти, мабуть, ще на ніч кавуна не їв. Куме, ну диви, який парадокс. Горілка гірка-гірка, саложирний-жир, помідор кислий-кислий, огірок солоний-солоний. Куме, а морда, куме, довольна-довольна. Куме, а у нас в селі парадокс взагалі. Ферм нема, корів нема, а молока люди в молочарню здають повно. Я не розумію, кого вони доять? Куме, так а що такий сумний, такий стомлений, що сталося? Ой, куме, це після городу, це після картошки, куме, так втомився, що вже і ністю не радий. Куме, тоді давай вибирай, або викликаємо 03, або відкриваємо 05. Ой, куме, ай, здоровенькі були. Ну як би, щось здоровенькі. Щось куме на вас і лиця немає. О, ні, куме, ні, все класно. Так, а ви ось звідки ти? Я, куме, з городу. Я картоплю копав, картоплю вибрав. Ого, куме, так а як урожай? О, куме, класний урожай, диви. Три відра посадив, ага. Три відра зібрав, ні одна не пропала. О, куме, я бачу, ви готуєтесь до глобального потепління. О, куме. А з чого ви взяли? Лисієте. Ой, куме, а скажіть мені, будь ласка, а хто був ініціатором ваших близьких стосунків з Галією? Куме, хто? Горілка! Куме, і знаєш, дам тобі пораду. Ніколи не запивай горілку пиво. Знаєш, є ще дуже багато інших способів, щоб показати, яке ти дурне. Куме. Що? Ну тобі ось вже 60 років буде, а в тебе до сих пір три любовниці. У Красному, у Меченках і в Батурині. Скажи, ну як ти це все успіваєш? Ай, куме, ну що? Що? Так у мене все. Велосипед же.
Чуєш, куме? Що? А якби в тебе був вибір, між відпочинком на Сейму і на морі? Ого, куме, так я б той би. Чуєш, так яке б ти тоді море вибрав? Чорне чи азовське? Куме, а в нас от вибори. Об'єднані територіальні громади створили. Скажи, ти б ради громади мільйон гривень віддав би? Мільйон гривень? Ага. Ради громади? Віддав би. Ото молодець. А мерседес ради громади віддав би? Мерседес? А. Ради громади? Віддав. О, куме, молодець. Чеш, а поросятка б громаді віддав би? Поросятку? Ага. Ні, куме, не віддав. А чого? Так воно ж у мене є. Куме, а? І знаєш, ну, взагалі краще ото бути коровою в Індії, чим свинею в Україні. Куме, а вам ніхто не казав, що ви зараз похожі на Арнольда Шварценеггера чи Сильвестра Сталлоне? Ні, куме, ніхто. Ну і правильно. Куме, що? Я не поняв, тобі нудно? Куме, мені нудно. Куме, тобі набридло однообразі в житті? Куме, мені от набридло однообразі в житті. Куме, ламай стереотипи. Подожди. Не жди п'ятниці, напийся в середу, куме! Куме, а ти був у Європі? Дай, куме, я і зараз живу в Європі. О, а в якому городі? У Бахмачі, куме, у Бахмачі. Куме, а ти мені скажи, а як діла на сімейному фронті? Ой, куме, ви що? Оце наші у трусах 70-го розміру. Блін, куме, а як це? Куме, ну все свободно. Ой, куме, я тобі оце скажу. Що, куме, що? Що оце чоловік без дружини, це, куме, як дуб без дятла. Да. Куме, знаєш, а моя Галя каже, хочеш обезпеченого мужчину? О, а ти і що? А я їй кажу, так тоді візьми і обезпеч. Ой, куме, знаєш, що тобі скажу? А ну скажи. Щоб тебе в гуглі ніхто не забанив, ой, а в бані, щоб ніхто не загуглив. Куме, а ви не знаєте, чим холостяк відрізняється від одруженого? А тим, що холосяка привлякають усі жінки без винятку. А одруженого усі жінки, крім однієї. О, є чула. Ой, чула ти, вона його цілує. А він їсть пироги, ой, чула. Ой, чула ти, вона його цілує. А він їсть пироги.